мене прохання, давайте тоді поближче, да? Мабуть, це буде логічно. Доброго дня, я, якщо можна, буду стоячи, да? Якщо я з повагою до вас, буду стоячи. Мене звати Катерина Одарченко, і, власне, я представляю компанію SSC Group. У світі вона називається SSC International. І в Україні вона називається, відповідно, SSC Group в Україні. І ми займаємося практичним політичним консультуванням, безпосередньо працюємо в цьому. Я, ну так, потужно, років 8 працюю безпосередньо з електоральним менеджментом в Україні і з питаннями репутаційного менеджменту, лобізму позитивного, в тому числі в Брюсселі, Вашингтоні. І ми порахували, що десь виділили офісом в цілому на цю роботу 45 тисяч робочих годин. Тобто можна сказати, що після того, як ти виділив 45 тисяч робочих годин, ти вже маєш право ділитися певним досвідом і, відповідно, знаєш всі деталі, да, того або іншого процесу. Тому багато колег, да, хто займається цим видом бізнесу, він є досить прибутковим, будемо відвертими, да? Вони не виступають на телеканалах, не проводять лекції, не пишуть книжки, бо в цілому всі ці інструменти не дозволяють залучити клієнта. Да? Бо в Україні є умовно 30 великих клієнтів, які цікаві великим компаніям. І для того, аби з ними працювати, потрібен особистий контакт або особистий контакт з оточенням, да, і ніякі лекції в цьому, звісно, не допомагають. Як казали, багато філософів, да, думка яких не викликає певних протиріч, і в тому числі багато філософів сучасності, певні прозріння, да, певні думки, певні системи, якими ти володієш, їх потрібно поширювати. Да? Особливо в сфері, як на мене, політичного консультування, да? Бо у нас все ж таки з демократією є питання, у нас з, скажімо так, партійним будівництвом є питання, у нас з партійною корупцією є питання, у нас з якістю врядування є питання. Відтоді, чи потрібно навчати людей, як від рівня районної ради, там де поклав 1000 гривень, можеш за правильного механізму, да, знання правильного механізму перемогти, до рівня фандрайзингу на Верховну Раду і до рівня організації навіть президентських кампаній. Бо маючи досвід роботи там від муніципальних виборів, коли супроводжуєш мера, до зараз ми консультуємо кандидата в президенти, різні алгоритми роботи, але проблеми і оця, знаєте, відсутність, оцей ефект самоучки, да, відсутність певного системного бачення породжують абсолютно спільні процеси, як для штабу кандидата в мери або народного депутата, так і для штабу з багатомільйонним бюджетом на центральному рівні. І в цілому ми піднімаємо ці питання, і у нас був в тому числі тут у Львові сніданок з місцевими активістами, з місцевими представниками партій, і ми проговорювали ключові проблеми, на яких я зупинюся і зараз, і на яких і які я відповідно висвітлювала в цій книжці. Що цікаво, ми її будемо презентувати ще в Грузії, в Молдові, в Литві, в Естонії, в тих країнах, де в цілому також знаходяться люди в стані такого пострадянського шоку, і в них такі самі проблеми. От я мала досвід роботи в Молдові, да, там насправді ще гірша ситуація, ніж у нас, бо там є в нас декілька олігархів, там є один олігарх абсолютно такого тоталітарного типу. Да, і відповідно відсутність інструментів призводить людей до зневіри, і призводить до того, що по суті маріонеточні люди, навіть там в випадку Молдови, навіть маріонеточний президент присутній. І це все від того, що навчитися. Я навчалася в Сполучених Штатах Америки, там є спеціальність, яка називається політичний менеджер, так, political manager в університеті Джорджа Вашингтона. Є спеціальність лобіст, є спеціальність NGO менеджер.
ну і це є досить високооплачуваною роботою. У нас лише нещодавно в провідному там, в одному з провідних університетів Шевченка запровадили, якщо я не помиляюся, кафедру політичного консультування. Але знову ж таки питання в практиках, які готові чи не готові виділяти час викладанню. Да? Бо знову ж таки в Америці це престижно заробляти кошти і викладати. Да? У нас це ну, скоріше якась така ну, навантаження додаткове, яке не всі цінують. Саме тому книга це є спроба коротко, да? Бо зараз твіттер час, да? І ніхто багато не читає, скоріше дивляться ютуб-лекції, дивляться якісь матеріали відео, дивляться короткі поради, да, все рівно книга, от я сама дуже часто читаю книги, да, ну, стараюся одну книгу в тиждень читати по геополітиці, по суміжним галузям, от в тому числі зараз придбала книгу Канемана ще українською перечитати про про поведінкову економіку, але вона насправді дуже пов'язана з нейромаркетингом в політичній комунікації. Да? І книга – це системна робота. Ви не можете написати книгу ну, про якісь вирвані з контексту речі. Да? Ви можете написати книгу виключно як ну, певну систему, яку ви хочете запровадити або якої хочете навчити. І в цьому є беззаперечна перевага все ж таки друкованого слова, да, ніж, ну, скажімо так, окремих роликів. Бо ми, припустимо, маємо там на YouTube-каналі ролик про нейромаркетинг. Нейромаркетинг – це найбільш прогресивна технологія аналізу якості виборчої реклами, коли аналізується безпосередньо реакція мозку людини на політичну рекламу. Ну, це найбільш прогресивне те, що існує. Тобто, які долі мозку реагують на той або інший подразник. Що людина, відповідно, чи запам'ятовує вона ролик, куди вона дивиться абсолютно чітко, там, до мілісекунди і так далі, і так далі. У мене є лекція на 2 години з цієї теми. Але, знаючи про нейромаркетинг, ну, ви не станете фаховим керівником штабу, да? Бо ви будете знати цю фішку. От в чому мінуси будь-які, от я викладаю в школах, там, помічника депутата, там, ще там, молодого політтехнолога, ще там когось. Мінус в тому, що з повагою відношуся до цих програм, вони теж потрібні, але вони потрібні тому, в кого вже є матриця базова. В того, в кого є вже умовно базова освіта, і потім він йде на певний постградуат. Коли немає базового розуміння, і ви послухали про нейромаркетинг, про бікдейту, про найбільш прогресивні якісь речі, не наклавши це на базу правильного стратегування в штабі, ну от виходить така ситуація, що вау-ефект, і один штаб з сучасних, ну такий перспективний штаб, але вони от взяли, купили додаток для мобільного телефону за 200 тисяч доларів. Додаток для мобільного телефону. Навіщо? Ну, це прикольно, додаток він потрібен, ну, в ряді конфігурацій тактичних, да? Але, ну, чому за стільки і чому цей додаток потрібен? Да? Тобто ви розумієте, що вау-ефект породжує часто несистемну політику. А інвестор, навіть якийсь регіональний, який хоче розбудовувати нову політичну силу, він не може постійно купувати просто вау-ефект. Навіщо вам потрібна бікдейта, аналітика, припустимо, всіх емоційних реакцій на вас? Як кандидата в президенти, якщо ви не продумали своє позиціонування, не прописали правильно свою біографію, не прописали свою кінцеву мету на цей рік. Ну, тобто, навіщо вам ці емоційні реакції? Вони потрібні кандидату в президенти, в котрого є впізнаваність, в котрого є стратегія, і відповідно прослідковувати цю інформаційну хвилю, тоді це класно. У мене є розстановка по психотипам реакцій емоційних, в мене є доля цих емоційних реакцій, в мене є на комп'ютері, припустимо, дашборд участі лідера в тій або іншій передачі, долі лідера на кожному телеканалі і так далі. Ну, бо в даному випадку це потрібно. Але чи потрібно це, коли ви на початку шляху? Ну, ні, потрібні інші речі. Да? Тому починаємо ми відповідно книгу з, по-перше, фундаменту політичних технологій. Да? Тобто ми говоримо про терміни і ми говоримо в тому числі про проблеми. Тобто ми досить відверто в книзі говоримо про політичну корупцію. Да? Бо зараз багато штабів будується на тому, що закуповують те, що дорого. Ну, тобто, багато зовнішньої реклами, багато телереклами. Чому? Тому що це два дзвінки,
виготовлення не завжди якісного продукту, і це великі відкати. Ну, тому що це мільйонні закупівлі, як в державному бюджеті, тут дещо подібно. І про це потрібно говорити, бо змісти – це в тому числі робота інтелектуалів, які мають мати місце в Україні. Да? Бо стратегія – це змісти і це робота людей. Тут немає ніяких, по суті, закупівель, окрім фундаментальних досліджень. І оцей етап не можна скіпати через те, що в штабах немає інтересів. Подивіться, я не знаю, чи знаєте ви, там була кампанія Думчева такого, він йшов на мери, такий одіозний кандидат по Києву на мери. Його виборча кампанія вартувала, мабуть, десь $10 мільйонів. $10 мільйонів, уявіть собі. І він набрав менше там 2%. Це був класичний приклад тотальної штабної корупції, тому що там закуповувалося все, з чого був відкат. Така сама ситуація, як часто в державі. Да? І поки ми не змінимо цю систему на деяке таке фундаментальне мислення, доки ми не будемо про це відверто говорити, в тому числі клієнтам, тут будемо жити в такій країні, як у маємо. Знаєте, знову ж таки, в нас був клієнт, він витратив на вибори порядка 5-8 мільйонів. Це були скандальні вибори, він не переміг, його кинули, по суті. Да? І потім а до того ми умовно програли тендер. Ми змагалися з іншою компанією, і програли не тендер, а ці перемовини, скажімо так. Да? Бо сказали, що це гарвардські технології, це ж все дослідження. Нащо ці дослідження? Ви ще не розумієте, що вибор зробити? Нащо це дослідження? А дослідження це ж теж така річ, бо я, припустимо, запропонувала меседж, і команда запропонувала. Да? І дослідження передбачають, що люди можуть сказати, що це поганий меседж. Припустимо, для нас, для свідомої спільноти це окей, бо поганий, ми переробимо, тоді проведемо ще дослідження і лише потім будемо комунікувати з виборцем, бо це має бути гарний, зрозумілий меседж. Відповідно, коли мета інакша в штабі, коли мета – це процес, то починається інакша історія, бо контролювати самого себе глибокими дослідженнями нашим. Бо можна подивитися, що ти неефективний. І це нормально, бо в певному галузі ти будеш неефективний. І певний виборець тебе буде не чути. І відповідно, можливо, якщо підприємці не сприймають, припустимо, меседж А, його потрібно замінити меседжем Б. Але знову ж таки, тут виникає питання до того, що це піднімає глобальну категорію інтелектуальних еліт. Бо до цього долучаються філософи, до цього долучаються політологи, не лише політичні менеджери, да? Але й люди, які можуть пропрацювати фундаменти програм, які можуть пропрацювати змісти, а не просто взяти з соціології. Тобто є дві глобально різні політичні стратегії для лідера. Тобто, умовно, є лідер, який приходить і каже, давайте якісь дослідження, запропонуйте те, що хоче виборець. У мене немає ідей, запропонуйте, фейковий такий продукт. І дуже рідко, але є такі люди, які кажуть, що в мене є отакі ідеї, я не знаю, як їх прокомунікувати, але я в це вірю. І давайте наймемо спеціалістів написати грамотну програму, і давайте, ви пропишіть, як ці ідеї правильно прокомунікувати на виборця. Так? Просто підберіть під мої ідеї правильні слова. І це завдання, відповідно, вже такого креативного, такого демократичного політичного консалтингу. Да? Навіщо існують асоціації міжнародних політичних консультантів і так далі? Бо це певна етика, яка лежить в основі нашої роботи. І якщо ти порушуєш етику, припустимо, як Манафорт зробив, да? Якщо ти порушуєш цю етику, ти, відповідно, псуєш репутацію всіх колег. Да? І тоді тебе виключають. Але ти обираєш, або ти працюєш на американському ринку, доброго дня, або ти працюєш на американському ринку, або ти працюєш на ринку там Росії, України, Молдови і інших країн. Так? І тут уже консультанти обирають. У нас ця культура лише зароджується, але вона зароджується. І в тому числі, як на мене, за рахунок свідомості багатьох колег, які існують. Тому перша частина про це, про проблеми і про шляхи їх вирішення. Знаєте, журналістам це дуже цікаво. Тобто вони дивляться, вони кажуть, на що ви про це кажете? Бо це формує іншу політику. Інакше можна там тихо заробляти і, відповідно, потім там їхати за кордон. Да? Якщо ти хочеш змінювати, в тому числі, цю свідомість через прагматизм, і продовжуючи історію про штаби, де ми програли,
на наступні, де ми програли тендер, і потім клієнт за великі мільйони не прийняв. Він приходить і каже: слухай, ну твій первинний план, він був окей. Ну, тобто, вибач, але він був окей. І потім, буквально там по одному місту, ми досягли дуже хорошого результату з бюджетом в 12 разів менше. 12 разів менше, ніж від того бюджету, який первинно клієнт брав. Тому що і ми його не змінювали в рамках 15%. Да? Тобто, тому що первинно прописавши, і про це мова йде в другій частині про вибори, да? Там мова йде про підготовку. Да? Тобто про підготовку безпосередньо виборчої кампанії, про те, що давайте спочатку зробимо дослідження, давайте зробимо стратегію, давайте прописимо чіткі тактики роботи, які підходять саме для Львова, або саме для Херсону, або саме для сіл. Ну, це різні тактики роботи. Пропишемо план, графік роботи, пропишемо бюджет і будемо працювати. А не просто в поспіху будемо казати, що давайте все пропало, давайте робити щось завтра. Да? Ну, це зазвичай поспіх, як в будь-якій справі. Знаєте, коли там щось вам на вулиці продається, значить, що ну, є певне стратегічне планування в будь-якій роботі. До речі, цей алгоритм ви можете використовувати і для NGO-менеджменту, для громадської роботи, для адвокаційних рухів. Це коректно. Причому ми приводимо декілька прикладів, ну, як це працює, які стратегії існують і так далі. Більш глибинно можна потім іти на YouTube-канал і дослуховувати вже там по 2-3 години лекції з цього приводу. Потім ми, стосується реклами, реклама описує основні методи і основні агітаційні інструменти, листівки, як їх потрібно писати, особливості комунікації з виборцем, особливості контент-аналізу і так далі. Це, можливо, більш такий лікбез, да? І людям досвідченим, які декілька разів проходили вибори, буде вже не настільки цікаво, але ми навмисно прописали систему, аби в людини, яка перший раз іде керувати штабом, не знаю, депутата районної ради, був чіткий такий інструмент. І, звісно, стратегії роботи в полі. Поле, ну, будемо відвертими, що жодна бікдейта, жодні інструменти роботи в інтернеті не спрацюють, якщо у вас немає якісного поля. Поле – це механізми роботи з виборцем безпосередньо з вуст в уста, коли агітатор ідей поширює ваші ідеї, коли ви створюєте базу даних симпатиків, картуєте її на карті і, відповідно, чітко підтримуєте постійний взаємозв'язок зі своїм виборцем. Ну, бо в чому демократія? Демократія не в тому, аби наняти бригадира і загітувати там 10 тисяч людей сьогодні. Демократія в тому, що якщо ви боретеся спільно з виборцем за щось, ну, за щось нехай поки що локальне, безкоштовні медичні аналізи. Ми на одному кейсі вибили з міського бюджету абсолютно чітко програму по безкоштовним медичним аналізам. Ну, це дозволяє механізм місцевої ініціативи. Якщо цікаво, ми на лекціях, в тому числі вчора, пояснювали, яким чином це, ну, можна здійснити. І, відповідно, залучення людей було порядка 40 тисяч чоловік. Тобто порядка 40 тисяч чоловік в межах мажоритарного округу підтримали цю ідею. Звісно, 40 тисяч там на вибори не приходить, але 25 тисяч людей постійно знаходилися в контакті з кол-центром, постійно знаходилися в контакті з їх агітатором, а один агітатор на 300, на 30 людей у нас був. І, відповідно, люди... Чому тут ще важливо це для суспільства? Бо коли людина на щось дає підпис, вона хоче отримати кінцевий результат. І коли вона розуміє, що методом боротьби, нехай досить довгої, але вона в кінці кінців отримала маленький результат, ну, хоча там безкоштовні аналізи для вразливих верст населення – це не просто результат, це значний результат і значна економія коштів для людей, то вона вірить, що можливо на щось впливати і в країні. І глобально це підвищує явку, ну, що вигідно, скажімо так, ну, тим політичним силам, які не роблять ставку на адмінресурси, які не роблять ставку на підкуп прямий, да? І це, ну, вигідно глобальній державі, тому що вже політичні сили, які просто кажуть про абстрактне, хороше майбутнє без деталей, ну, це, відповідно, не спрацює. Тому, знову ж таки, тут потрібно розуміти, і чому будь-які міжнародні конференції політконсультантів, вони про political management, політичну комунікацію і про демократію. Тому що ці методи – це про
комунікацію. Да? Її можна називати маніпуляцією, її можна називати по-різному, але ну, ваші відносини з чоловіком чи дружиною теж можна назвати і комунікацією, і любов'ю, і маніпуляцією, і будь-як. Але від цього ну, не зміниться результат того, що ви комунікуєте і впливаєте одне на одного. Тут так само, знову ж таки, наше, в тому числі, завдання не, ну, зробити політичний процес не демонізованим. Да? Бо зараз свідомі люди, от навіть вчора ми робили дискусію там, з філософами тут у Львові, да? І люди чітко розмежують, що громадська діяльність – це добре, а політична діяльність – це погано. Ну, політична діяльність сама по собі – це позитив. Ну, просто коли ви не берете в цьому участь, бо не маєте інструментів, а, припустимо, інвестор Петренко проплачує 30 якихось абсолютно без освіти людей, ну, тоді, може, це наш фол, ну, коли ми цього не робимо, да? Інструменти, будь ласка, ну, вони досить доступні. Якщо ви знаєте англійську мову, то я вам раджу ці інструменти найбільш прогресивні вивчати англійською мовою. Да? Я в тому числі постійно моніторю тренди, да, і постійно ми з міжнародними колегами тут теж працюємо. Але тим паче, ну, сама по собі політика – це як трава. Да? От є трава зелена, да? Є весна чи осінь, а є політика, да? Як явище. І тому і воно було, в принципі, з періоду, коли життя стало усвідомленим. Да? І питання, якою буде ця політика? Тобто ця політика буде для інвесторів не дуже освічених часто, але активних і часто з кримінальних груп, чи ця політика буде для свідомих, в тому числі політиків, громадських діячів і підприємців, які готові це фінансувати? Знову ж таки, ми пишемо досить детально, скільки вартує робота в полі, скільки яка потрібна кількість агітаторів на, відповідно, вашу агітаційну кампанію, які методи, припустимо, досить тонкі, як формуючі впливи, як формуючі опитування, можна використовувати, які є види кампанії в інтернеті. Знову ж таки, з нашого досвіду в 2010-му, потім до 2012-го роботи, це були одні методи, там так звані пасіви і так далі, це було тоді досить прогресивно. Зараз вже майкротаргетинг, да, і інші. Тобто це все тактики, стратегії – це речі, які не змінюються. А тактики – це речі, які змінюються кожен політичний цикл, тому безпосередньо про це вже буде в наступній книзі. І безпосередньо після поля ми говоримо про такі речі, як мономіф. Да? Ми додали цю главу в останній момент, да? Бо це речі фундаментальні. Да? Тобто міфологія політики і міфологія комунікації, да? В тому числі коротко ми показали, як за теорією Кембела, як за роботами Воглера можна будувати успішну історію за архетипами вашої біографії, вашої виборчої кампанії. Не писати її як ну, міф в фундаментальному плані. Міф не в якості казки, неправди, да? А міф в фундаментальному плані. Да? Тому що показати, що ви навчалися в Харківській юридичній академії, а потім працювали в юридичній компанії, це не цікаво. Але якщо показати виборцю, чому ви йдете в політику, з чим ви боретеся, да, або ну, мовою мономіфу, це яка у вас є подія, що стимулювала вас іти в політику, які у вас є сили антагонізму, з якими ви боретеся, які кризові моменти показали ваш характер, тоді виборець буде з вами довго, бо він буде вас розуміти, він буде розуміти ваш багатогранний характер. І ми тут трошки приводимо приклади, відповідно, в тому числі сценарної майстерності, як це робити. І, звісно, додали трошки про джерела лобіювання, да, тому що адвокаційні кампанії – це в тому числі механізми і роботи з виборцями, коли ви починаєте, припустимо, з профільних асоціацій, коли ви починаєте з роботи на місцях от, з приводу аналізів – це теж адвокаційна кампанія. І показуємо алгоритми абсолютно чіткі, за якими можна це робити. Якщо ви ще не визначилися, що ви йдете в політику, але ви хочете комунікувати і хочете займатися ну, так званим issue management або grassroots campaign, да? Ну, тобто просуванням певного аспекту.
І вже наступні книжки у нас будуть стосуватися в тому числі прогресивних тактик. Я думаю, що ми випустимо книгу про платформи відкритих інновацій, про нейромаркетинг, про big data аналітику, про нові методи медіамоніторингу і роботу з лідерами думок. Але це вже буде наступна книга, думаю, після цих президентських виборів, тому що зараз в тому числі багато роботи. І також наступна книга буде в тому числі про міжнародну роботу, бо міжнародна робота більше цікава політикам першого рівня, да? Але Брюссель і Вашингтон – це окрема гра, дуже складна, і нам там потрібно працювати з репутацією безумовно. Да? Бо коли я приїжджаю до колег, одна історія, коли ти не представляєшся, що ти працюєш в Україні, а кажеш, що ти Brussels-based, да, працюєш з брюссельською компанією. А інша історія – це коли ти кажеш, що ти з України. Ціноутворення змінюється. Потрібно зробити всі зусилля, аби нас поважали. Бо зараз нас не поважають, як нам можуть давати ціни в 4 рази вищі, ніж це вартує. Тому що вважають, що тут олігархи, що тут немає спеціалістів і так далі. Потрібно показати, що в тому числі найбільш прогресивні комунікаційні технології народжуються тут. Бо зараз уже політтехнологи з Гани, політтехнологи з Африки, вони кажуть про прогресивні якісь найбільш кейси, а ми представлені декількома, скажімо так, компаніями на міжнародній арені, в тому числі і в адвокації. Тому я намагалася пояснити вам мотиви випуску цієї книги. І пропоную решту, наскільки хвилин 10, да? Решту часу виділити 10 хвилин, бачите, яке мене відчуття. Виділити на запитання і відповіді. Це можуть бути запитання не про книгу, а в тому числі про практику політичного консультування. Я з задоволенням відповім на них. Прошу. Так ви взагалі перебираєте, з ким працювати чи ні? Абсолютно, бо в нас був один клієнт дуже багатий, один з найбільш багатих клієнтів на ринку. Але він принципово хотів робити підкуп. Причому підкуп для нього був абсолютно не необхідною технологією. Він, не можна сказати, що розпочинав свою політичну кар'єру, да, але вона точно не була там настільки стабільною з точки зору антирейтингу, як існує в політиці в центральному рівні. Це була кампанія в мажоритарному окрузі, і відповідно за рахунок того, що людина обрала виключно технологію мотивації, да, або підкупу, якщо говорити більш просто, да? То ми з цією людиною не працювали. Знову ж таки, це не моралізаторство. Питання не в тому, що там підкуп це погано, і тому ми такі моралізатори, це не вигідно. Працювати такими технологіями це не вигідно. І зазвичай, коли технолог пропонує гречку, підкуп і так далі, це якийсь кидок. Бо це величезні бюджети. Ці величезні бюджети складно контролювати, бо такі бази не створюються. І це формує дуже погані настрої маргінальні в суспільстві. У нас і так в суспільстві 60% людей знаходяться за гранню бідності. Але це не привід роздавати пайки. Це привід до специфічної комунікації, до специфічного переконання. Можливо, це привід, якщо ти бізнесмен, можеш дозволити собі створювати соціальні програми. Але якщо ти їх ведеш, то знову ж таки є клієнт, він 5 років веде один вектор. Але він в нього 5 років інвестує, зараз вирішив іти в політику. Окей, тоді я не кажу зараз про щирість, про нещирість, я зараз кажу про відносини. І в тому числі, якщо існує міф, припустимо, що Чорновецький переміг виключно за рахунок гречки, це великий міф, бо він переміг за рахунок уваги. У нього були на той момент датабейси виборців, коли він кожного дня вітав людей з днем народження, коли він розумів, що для цільової групи в цьому районі важливо захистити парк, коли він розумів, що в цей район конче необхідно направити там міський бюджет. Я зараз не кажу про якість політики Чорновецького, але я зараз кажу про технологію. Да? І
я не знаю жодної виборчої кампанії, яка була б з точки зору якості роботи і вартості голосу, да, бо все ж таки наша робота оцінюється в вартості агітації на одного переможного, ну, на одного виборця, який проголосував за. Там у відсотках, да, можна прорахувати. І, звісно, одна історія, коли це там, ну, на окрузі мажоритарного 5-8 доларів, а інша історія, коли це 200 доларів, ну, за одного виборця. Да? На всеукраїнському рівні може бути навіть дешевше, бо більша доля, в тому числі, медійної кампанії. Тому, да, ми обираємо, але ми маємо геп обирати, бо ми маємо ще інші в кампанії вектори бізнесу, ну, припустимо, як адвокаційна робота, контракти, да, як антикризова робота, міжнародна робота, які дозволяють нам, ну, цей геп по прибутку скомпенсувати іншими проектами. Тримайте мікрофон, прошу, Вільсаві, я просто буду голосно говорити. Знову ж таки, в книжці, і це відомий такий загальний факт, мажоритарку можна виграти, написано, за 300 тисяч доларів. Чи можна виграти суму в 4-5 разів, в 10 разів меншу, в теорії? Ну, менше 200 – це складно. Менше 200 – це складно, тому що… Що складає основу витрат, якщо ми не говоримо про якісь надзвичайні речі? Чому менше 200 – складно? Дивіться, у вас лише на день виборів піде десь 300-500 тисяч гривень. Чому? Бо це заробітна плата людям в комісіях, бо це контроль юристів, бо це якісь формуючі впливи і спостерігачі. Це в будь-якому випадку велика кількість людей, яка працює в цей день. Ну от уже видаток, який ви точно не можете здати. Окей, потім заробітна плата людям в штабах. А якщо ви залучаєте навіть спеціалістів з центрального рівня, 3 все рівно це досить велика сума, яку потрібно заплатити. Окей. Дослідження. Скільки мінімум часу кандидату треба, якого, ну давайте дві картини, якого взагалі не знають, друга картина, якого, можливо, десь сприймають як не дуже позитивного героя, угу. І взагалі можливість за якийсь певний час це підправити з вашої практики? Дивіться, тут, ну, немає чіткого алгоритму, який сказав би, ну, так, і це всім отак. Да? Я закінчу відповідь на ваше питання про пункти. Да? Тобто робота, потім поліграфія, у вас піде, ну, теж 1500-600 гривень на поліграфію. Ну, просто фізично її надрукувати, розповсюдити, це десь 5 видів продукції, ну, навіть у базовому варіанті. І найбільша частина, вам потрібна все ж таки зовнішня реклама. Ну, навіть якщо там це буде декілька білбордів, вам потрібні плакати, а потрібно їх надрукувати і заплатити людям за розклейку. І, звісно, агітатори. Тобто, ну, ви не впораєтеся, якщо у вас буде менше 100 агітаторів на мажоритарний округ. Ну, ну просто це буде дуже складно. А оптимально це десь там 300 агітаторів. Плюс агітаторами вважаються ще ті, хто роблять чутки. На агітаторів потрібна система навчання і контролю, оптимально там 10-15 мікроштабів, ну, аби мобільно це все виконувалося. Плюс порахуйте паливо і так далі, і так далі. Звідси в нас, ну, це цифри не з стелі, це цифри, які прораховані завчасно. Тому менше ніж за цю суму проходили ті кандидати, які, ну, опинилися в унікальній ситуації партійного утотожнення і центрально-національної впізнаваності за якимось міфом. От були такі кандидати від «Свободи» по Києву, коли була об'єднана опозиція, котрі там перемагали за 50 тисяч просто там якихось базових видатків на день виборів. Але, знову ж таки, ну, давайте будемо відвертими, що 200 тисяч – це 4 донора по 50 тисяч. Ну, якщо ви працюєте з цивілізованим лобіюванням, навіть знайти 4 таких донора і бути з ними досить відвертими, да? Ну, це можливо і це теж потрібно робити, бо зовсім без коштів, ну, це система безпеки і так далі. Ну, ми говоримо про яку валюту? Ну, про долари. Ну, про день виборів я сказала в гривні, а це про долари. Але люди витрачають, ну, тобто, ну, ряд колег, вони кажуть, що там менше 1,5 мільйона неможливо зробити вибори. Ну, це фейк абсолютно. Ну, тобто, це кошти, за які можна і соціальні програми робити і так далі, і так далі. Тут кажуть про мільйони, то вони просто покласяться українських відкатів. Ну, так, да, я ж про це й кажу, ну, але ви ж можете на за 200, якщо не красти.
Ну, тобто, якщо ви, ну, якби, якщо в штабі планують красти, немає системи контролю, в тому числі на агітаторові. Ну, якщо агітатор має отримувати 300 гривень в день, 350, ну, може, навіть зараз 400, ну, людина не буде робити надзвичайно складну роботу, ходити по квартирам з правильним меседжем за 100 гривень, да? А за систему відкату людині будуть платити 100. Ну, і от ваш, якби, все, ми там це описуємо. І друге ваше питання стосувалося, нагадайте, будь ласка, час. Окей, час мінімальний, якщо людину зовсім не знає на окрузі. І другий варіант, тобто людина має якийсь негативний відтінок, скажімо, і десь хоче йти по окрузі, де вона, в принципі, там жила чи живе, там, можливо, так? Чи можливо за якийсь короткий час змінити її сприйняття? Так, коректне запитання. Дивіться, дійсно, зараз ідуть багато нових, не люблю слово нові політики, да? Ну, тих, хто раніше не мав досвіду в публічній політиці. Да? І, скажімо так, якщо в цілому немає впізнаваності і потрібно працювати з позиціонуванням, найкраще починати за півроку-рік. Бо інакше позиціонування, припустимо, відносини з пресою у вас не вийде. Можна за 2 місяці, ну, безможливо. Відразу як політика чи впізнаваність просто спочатку? Позиціонування в цілому як особи, яка займається публічною політикою. Це може бути громадський активіст, але вам потрібно сказати, хто ви є, ну, чому ви займаєтеся політикою. От у нас є кейси, і люди, з якими працюємо, вони досить, ну, років 10 працюють з місцевою політикою. Про них є одне посилання в інтернеті. Ну, це ж питання, да? Тобто, якщо про тебе не знають, якщо ти не комунікуєш з місцевою пресою, в якої мало контенту, яка хоче брати, ну, якби, якийсь цікавий контент, якщо ти не продумав свої кінцеві цілі, ти взагалі куди йдеш, в мери, там, на міністра чи в депутати? Ну, це ж різні завдання, да? Абсолютно. Чи ти хочеш там фракцію провести зі своїх колег? Тобто, без стратегування, ну, якби, це в цілому складно. З стратегуванням, ну, це рік, півроку перед виборчу кампанію потрібно створювати. В тому числі це вам буде дешевше, і виборця не буде моменту відторгнення від політики. Бо за 2 місяці буде момент відторгнення від політики, і це буде, ну, а вже дорожче, ну, принципово, бо політична реклама вже дорожче. Да? А по-друге, ну, знову ж таки, буде бар'єр сприйняття. Якщо є, ну, певний репутаційний момент. Ну, по-перше, потрібно розуміти, чи він дійсно правдивий чи неправдивий, да? Тому що якщо ваші опоненти рік працювали над тим, аби сказати, що ви рейдер, а ви думали, ти ж не рейдер, ну, не буду з цим взагалі ніяк працювати. Є декілька стратегій роботи з такими моментами, але тим паче, часто ви можете це змінити, припустимо, кампанією в маршрутках «Чуток» за 2 тижні. Ну, якщо це правильно, якщо ви правильно з фокус груп цю тему виняли і правильно її потім прокомунікували. Ну, припустимо, що кандидату А, який є місцевим олігархом, невигідні ви як громадський діяч, він розповсюджує ці чутки. Ну, я абстрагую, да, але тим паче. Якщо у вас є дійсно, ну, певні проблеми, то, ну, знову ж таки, потрібно виборцю пояснити, чому ви змінилися. І який момент, от, ну, був в тому, що ви переосмислили життя. Ну, припустимо, ніколи не займалися ні благочинністю, ні громадською роботою, нічим, працювали Сінгапуром там і так далі, були таким цинічним бізнесменом, а потім вирішили йти в публічну політику. Ну, чому це відбулося? Тобто, я підсканували. Просто слово Сінгапур, ну, ладно. І якщо говорити про, знову ж таки, позиціонування і про подію, знаєте, інколи існують якісь символічні події, які роблять вам, ну, відомість по всьому місту або по всій державі. От пам'ятаєш, що коли Богомолець рятувала людей на Майдані? Це був символічний, дуже глибокий акт. І тоді її всі поважали і так далі. Але вона не використала цей інтерес для, припустимо, представлення своєї всеукраїнської програми. Вона так і залишилася лікарем. І зараз вона не може бути перспективним, ну, реально, там, з великим рейтингом кандидатом президенти, бо вона, ну, має вузьке позиціонування. Тому якийсь такий символічний акт, символічна подія, вона може змінити враз. Ну, питання того, що штучно створювати ці речі, ну, їх складно. Знаєте, знову ж таки, багатьох клієнтів, коли ви пишете «став тобі інтерв'ю», є дійсно моменти в житті, коли вони переосмислили своє життя.
ну, от, допустимо, в однієї людини була ситуація, коли ну, там, він працював в іншій країні і ну, там, терористи були, вони вбили всіх з команди, окрім нього, як, ну, бо він там ну, з ряду причин залишився. І це символічна подія, і вона дає ну, певне розуміння того, що, можливо, ну, ця людина залишилася жити для якоїсь місії. І це тотали правда. Тому, але коли ви кандидата не знаєте і просто пишете «навчався в такому-то університеті», ну, ви ніколи не донесете оцю багатогранність характеру. Або, ну, знову ж таки, от ми про це багато говоримо на YouTube-каналі, про особливості формування характеру. Ну, нема нікого ідеального. Вам потрібно показати цю багатогранність характеру, чому людина йде в політику. І тоді у вас відразу якби, ну, прайси на комунікацію будуть менші, бо вона буде більш ефективна. А протестувати це можна різними методами, там, від класичних фокус-груп до нейромаркетингу. Прошу. Дякую. Таке запитання. У вас є там інформація щодо добору технологій в сільській місцевості. А чи є якісь особливості добору технологій в об'єднаних територіальних громадах в зв'язку з централізацією? Чи є там якісь нюанси? Так, ОТГ – це особливий метод роботи, бо там здебільшого це польова робота. Медіа роботи там дуже мало. Ну, тобто у вас може бути власне медіа. І друга особливість в тому, що є особистісна прив'язка. Вас всіх знають, ну або кандидати, да? Кандидати всі знають. І відповідно є більше там 50-60% орієнтування на вас як особистість. Тому вам найкраще зробити стартові матеріали. На цьому в медіа плюс-мінус зупинитися і продумати польові технології з великим залученням людей до певної роботи. Ну, припустимо, ви можете зібрати кошти на фельдшерсько-акушерський, зібрати запит на побудову ФАПа, да, або там і добиватися від обласного бюджету, аби ці кошти виділяли, або виділяли якусь специфічну. Тобто це мають бути максимально практичні речі з долею залучення і з вашою особистою участю. Але медіа тут можна мати менше. Ну, якщо більше. А у нас є про польові роботи, знову ж таки, лекція на YouTube-каналі, послухайте. Останнє запитання, якщо немає, то можемо продовжити спілкування в кулуарах. Так? Да? Бо пані мені наложить. Дуже дякую, ми вклалися в регламент. Тоді на зв'язку, пишіть мені в Facebook, я залишу свої також контакти біля книг. Дуже дякую за увагу. Дякую. До побачення на самі. Дякую. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам.